Байден поговорив із Путіним, а в Брюсселі зустрілись усі члени НАТО і головний наш дипломат. Усе через скупчення російських військ. Китайський коронавак поїхав по регіонах. Від сьогодні починають щеплювати українців іще однією вакциною. Трагедія у Дніпровському соцентрі. Там виявили мертвим немовля. Тепер перевіряють причетність до цього матері. Підсумок вівторка від вікон. Я Тетяна Висоцька. Вітаю вас. Починаємо з термінової новини. Президент США Джо Байден провів телефонну розмову з Володимиром Путіним. Головна тема – Україна. Він закликав російського президента знизити напругу на нашому кордоні, куди Москва продовжує стягувати свої війська. Негайно припинити брязкати зброєю закликає Росію і генсек НАТО Єнс Столтенберг. Таку заяву він зробив сьогодні у Брюсселі, де екстрено зібралася комісія «Україна-НАТО». А у п'ятницю Володимир Зеленський летить на перемови до французького президента Макрона. Як світ намагається втихомирити агресора, заяви зібрав Орест Дрималовський. Байден зателефонував Путіну. Сайт Білого Дому повідомляє, американський президент занепокоєний раптовим нарощуванням військ на кордоні з Україною. Він рішуче закликав Москву знизити напругу в регіоні. Негайно припинити провокації вимагає від Кремля і генеральний секретар НАТО. Суттєве нарощення військової присутності Росії невиправдане і непоясненне, і воно глибоко нас турбує. Росія має припинити стягування військової сили біля України і довкола неї, припинити провокації і негайно розрядити обстановку. Участь у спільному брифінгу з очільником НАТО у Брюсселі сьогодні взяв і глава українського МЗС Дмитро Кулеба. Він запевнив, Київ залишається відданим дипломатичним методам і закликав західних партнерів підвищити ціну агресивних дій Москви, щоби стримати її від ескалації. Він додав, що проти Росії потрібні додаткові заходи. Це може бути як новий раунд санкцій, так і пряма підтримка оборонних можливостей України. Мовляв, дешевше попередити війну, ніж потім її зупиняти. Росія повинна зрозуміти, що Україна належить до західного світу, світу демократії. Захід не дозволить Росії порушити українську демократію і суверенітет. Це дуже чіткий і зрозумілий меседж, який наші партнери можуть послати Росії. Україна не частина руського міра і ніколи не варто її такою вважати. Кулеба зазначає, на позачерговому засіданні комісії «Україна-НАТО» всі країни-члени Альянсу висловили Україні підтримку і додає, ні в кого немає сумнівів стосовно того, що відбувається на українському кордоні і хто за цим стоїть. Тим часом до Воронежа, звідки 300 кілометрів до українського кордону, росіяни привезли 4 розрахунки ракетних комплексів «Іскандер», нібито для підготовки до параду перемоги. «Іскандер», нагадаємо, призначений для знищення ракетних комплексів і систем залпового вогню за допомогою балістичних і крилатих ракет. Для стримування Росії 2 американські військові кораблі вже тримають курс на Чорне море. Найближчими днями вони пройдуть турецькі протоки. У російському МЗС через такі дії навіть вдалися до погроз американському уряду. Заявили, що кораблям пряма мова краще триматися подалі від Криму для їхнього ж добра. Водночас Росія починає перекидати у Чорне море і свої судна. Агенція Reuters зафільмувала, як річкою Дон військові кораблі з Каспійського моря курсують у напрямку Чорного. Перехід Каспійської флотилії у Чорне море заради навчань переконують у російському міністерстві оборони. Володимир Зеленський вважає, що загостренням напруги на кордонах з Україною Росія тестує Захід і намагається його залякати. Про це він заявив в інтерв'ю американському тижневику «Тайм». Вони хочуть підняти температуру рівно настільки, щоб показати, що Захід не впевнений у своїй підтримці України, що він насправді не бачить у нас партнера. Це свого роду тест. Росія хоче, щоб Захід боявся її сили, її могутності. У цьому немає великого секрету. Увечері стало відомо, що вже найближчої п'ятниці президент Зеленський вилетить до Парижа, де зустрінеться з очільником Франції Еммануелем Макроном. Це вже підтвердили в Єлисейському палаці. Глави держави обговорять напружену ситуацію поблизу українських кордонів. Орест Дрималовський, програма «Вікна», СТБ.
Сьогодні 7-ї роковини. У цей день, 14-го року, розпочалася антитерористична операція АТО. Це була відповідь на захоплення диверсантами управлінь МВС та СБУ Слов'янську та Краматорську. Потім АТО стало ООС, але суть не змінилася. Це гібридна війна, яку фінансує Росія на нашій території. За ці 7 років загинуло більше 4 тисяч українських захисників та понад 3 тисячі мирних жителів. І от знову маємо втрату за сьогодні. Один захисник зазнав несумісного з життям поранення поблизу Майорська. Там російські найманці із безпілотника скинули гранати по наших позиціях. Двох воїнів із пораненнями шпиталізували, а 40-річного старшого сержанта з Чернівців Олексія Мамчія врятувати не вдалося. 4 роки тому, захищаючи українську землю, під Авдіївкою загинув і його рідний брат Станіслав. На тлі українсько-російського загострення нині єдине біля Донецька КПВВ, яке працює, Новотроїцьке. Прикордонники кажуть, людей поменшало, бо карантин. Утім, вони все одно змушені перетинати межу у сімейних та робочих справах. Ті, хто повертається з окупованої території, здають експрес-тести на ковід. І з пункту перепуску наш Андрій Почтів. Із двома величезними торбами та заплічником вона жваво крокує пішим коридором КПВВ Новотроїцьке. Питаємо, куди з таким багажем із окупованих територій прямує ця жінка? Здравствуйте. Здравствуйте. Куди путь держите? Во Львов. А откуда? Львів. Це 74-річна пані Лідія. Колись замолоду виїхала з Донбасу до Львова. Живе там уже понад півстоліття. У Донецьку ж лишилися родичі, тож доводиться їздити до них у гості. Нині провела там більше місяця. Як вас там сприймали? Зі Львова, україномовна. Тут? А я говорила, знаєте, щоб мідла мала по-своєму, по-російськи. І там мені казала сусідка, говори, старайся по-російськи. Але пані Лідія каже, там, у Донецьку, є з ким і українською порозмовляти. Заговорили з жіночкою, вона говорить, я кажу, та я от приїхала тільки з Львова, а я, кажу, з Луцька, з Волині, а я кажу, ви розумієте по-українськи? Розумію. Я з нею заговорила трошки, все, а вона каже, ви знаєте, як нам тут важко живеться. У кожного тут свої вагомі причини для перетину лінії розмежування. Пан Сергій при кермі, забитою до стелі крамом автівки, повертається у Донецьк, де не був весь рік. Прямує додому після похорону батька. Чоловік каже, що просто не бачить іншого виходу. От якби тут, на мирній території, мав житло і роботу, то лишився би. Страшно, не страшно, а де мені жити? Ми з матір'ю вдвоєм залишились, нам жити немає. А купіть нам, за що купити? Прикордонники кажуть, подорожніх нині поменшало. Раніше тут проходило із десяток тисяч людей щодня. Нині лише кілька сот. Це при тому, що КПВВ Новотроїцьке – єдине на Донеччині, яке працює. Пожвавлення не спостерігається. Пов'язано це з тим, що представниками російської окупаційної влади пропуск блокується всі дні тижня, крім понеділка та п'ятницю, а також громадянам ускладнено перетин лінії розмежування, бо вимагають від них певні дозвола, щоб перетнути. Усім, хто повертається з окупованих районів, у новозведеному сервісному центрі роблять ПЛР-тестування. Це, певнять медики, безкоштовно. Тож, аби не сидіти на обов'язковій самоізоляції, погоджуються практично усі. Беруться тест, через 15 минут видно результат, вбивають комп'ютер, 5-10 минут человеку приходить на телефон смс, що термін дії завершен, дія знімається і все свободно. Пані Лідія вже здала тест і винайняла таксі до найближчої залізничної станції. Певнить, попри вік, незручності та навіть фронтове загострення, все одно їздитиме у Донецьк, бо ж там її родичі. Ще поїдете, збираєтесь? Якщо треба, поїду. Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна», СТБ. Ковід-цифри, вони більші, ніж учора, але менші, ніж минулого тижня. На думку міністра охорони здоров'я Степанова, Україна вийшла на пік третьої хвилі епідемії. Ситуація стабілізується. За його словами, навантаження на лікарні потроху знижується. Минулого тижня ушпиталили на 2 тисячі менше хворих, ніж позаминулого. Менші і темпи зараження. Завчора ковід виявили у понад 11,5 тисяч українців. Це на 1,5 тисячі менше, ніж минулого понеділка. При цьому тих, хто одужав, було більше, ніж нових хворих. Київ – лідер за кількістю інфікованих. Завчора – плюс 1,5 тисячі. У столичних лікарнях зайняті 84% ліжок із киснем. Також серед лідерів Харківщина, Львівщина та Київщина. Від четверга Полтавщина йде у червону зону. Там уже 12 регіонів, 3 у жовтій зоні. Регіональний огляд далі.
Харківщина вже тиждень тримається у трійці лідерів за кількістю нових інфікованих. Позитивні тести учора тут отримали 904 людини. Ковідним пацієнтам доводиться відмовляти у шпиталізації. Люди шукають кисень через волонтерів. До лікарень хворі потрапляють уже у тяжкому стані. Спасибо врачам, вообще вот низкий уклон, потому что реально получают и уход, и заботу, то есть так как ну, у нас же нет доступа, да, навещать, вот, поэтому спасибо їм большое. Львівщина також серед лідерів за добовим приростом хворих. Завчора додалося понад 800 інфікованих, більш як 200 потрапили до лікарень. У медзакладах області зараз рятують понад 3 тисячі коронавірусних пацієнтів. Тож найближчим часом область із червоної зони не вийде, заявляють урядники. Майже 800 нових хворих із ковідом минулої доби на Одещині. 19 людей померли. Медики констатують, вірус стає агресивнішим у пацієнтів, швидше розвивається пневмонія. Якщо раніше в основному це уязвима була категорія, це пожиле населення з сопутствуючою хронічною патологією, то сьогодні все чаще ми бачимо більш тяжке течення у молодого покоління. Це у населення 35-40-45 років. А так, кортежем зі швидких і сиренами у Чорноморську медики попрощалися зі своєю колегою, померлою від ковіду лікаркою швидкої. Богдані Гордієнко було лише 48 років. На Черкащині, яка наразі у помаранчевій зоні, щодня збільшується кількість нових хворих. Минулої доби майже 700 людей отримали позитивні тести на коронавірус. Медикам швидкої часом доводиться працювати без обіду та перерв. Важко тим, що ну, постійно в костюмі, можеш не пообідати вчасно. Були випадки, коли виїжджали десь об 11 навіть на виклик, а приїжджали о 6:30 на станцію. На Рівненщині минулої доби занедужили на коронавірус 422 людини. Хоча поширення інфекції у регіоні вдалося трохи стабілізувати, у лікарнях усе одно багато тяжких пацієнтів. Це не дає жодних підстав там розслаблятися і вживати якісь, можливо, більш м'які карантинні заходи. Жодним чином не зменшуємо пильність, максимально дотримуємо обережність і дотримання карантинних правил. Нарешті можуть перевести подих медики Закарпаття. Половина ліжок у місцевих лікарнях вільна. Регіон уже у жовтій карантинній зоні. Працюють заклади культури та громадського харчування. Однак масові гуляння, а також робота гостелів і дискотек заборонені. Анастасія Ячкалова, Анастасія Кожушко, Юлія Пенчук. Програма «Вікна» СТБ. Від сьогодні починають щеплювати українців проти ковідної китайською вакциною CoronaVac. Однією із перших препарат отримала Полтавщина, майже 8 тисяч доз. Це кадри з регіонального складу, звідки вакцину передаватимуть мобільним бригадам і кабінетам щеплень. Понад 2,5 тисячі доз привезли і на Волинь. Ними розпочнуть щеплювати вже від завтра. В області працюватимуть дві мобільні бригади. Це однодозова вакцина, розчитана на два щеплення. Перше щеплення буде починатися з 14 числа, друге щеплення буде починатися через 28 днів. Бригади, які робили AstraZeneca, але ще навчені були для CoronaVac. Це будуть дві бригади. Одна бригада розташовується у місті Луцьку, друга бригада розташовується у місті Ковель. 1600 доз нової вакцини надійшло і на Рівненщину. Насамперед нею щеплюватимуть малорухливі групи населення. Це літні і люди з інвалідністю, які не можуть самостійно пересуватися, та їхніх доглядальників. Щеплення коронаваком також зможуть отримати освітяни, які беруть участь у проведенні ЗНО, спортсмени, які збираються на цьогорічні Олімпійські та Паралімпійські ігри, і Нацполіція. CoronaVac є абсолютно безпечною вакциною. Вакцина, яка виготовлена за технологією інактивованих вакцин. Що це означає? Це вакцини, які представляють собою такий вбитий вірус. Це достатньо відома технологія, яка довела свою ефективність, свою безпечність і свою дієвість.
Водночас міністр підтвердив, ефективність препаратів, вироблених за цією технологією, нижча, ніж в інших. Це, нагадаю, визнав і сам Китай. Нещодавно директор тамтешнього центру із контролю над захворюваннями заявив, не всі китайські протиковідні вакцини забезпечують високий захист. Дані щодо ефективності коронаваку коливаються від 50 до 83%. Україна законтрактувала майже 2 мільйони доз цієї вакцини. Про пожежі. Жертва займистого сухостою на Рівненщині. Чоловік палив траву і загинув. За даними рятувальників, він надихався диму, знепритомнів серед полум'я та загинув на місці. За годину у тому ж таки селі Підлісне теж через палення трави згорів сарай. Вогонь перекинувся ще й на дах хати. Рятувальники встигли локалізувати це займання. А на Львівщині в селі Великі Глібовичі теж через підпал сухої трави спалахнула приватна автобаза. Вигоріли 3 автобуси. Загалом минулої доби в Україні через спалювання сухої трави та сміття сталося майже 700 пожеж. Вигоріли 600 гектарів. Ви бачите кадри, зняті дроном. Ось такий вигляд мають околиці сіл із начорно випаленими ділянками. Попри те, що спалювання сухостою, це означає до 150 тисяч гривень штрафу чи навіть 3 роки тюрми, навесні люди все одно ризикують і масово розводять небезпечні багаття. 2 місяці катували іноземців. На Одещині з полону звільнили 2 греків, яких незаконно утримували та погрожували вбити. Поліція влаштувала цілу спецоперацію. За даними поліції, 2 громадян Греції, 55-річного чоловіка та його 27-річного племінника, злочинна група викрала з метою пограбування ще у лютому цього року. Катуваннями з іноземців вибили понад 500 000 євро, а також квартири в Одесі та автомобіль. Вони дуже сильно били мене в обличчя, в очі, в живіт. Ще один чоловік душив мене. Я думав, що я помру. Після зачинили мене в туалеті з чоловіком, у якого був пістолет. Я чув, як мого дядька б'ють, як він кричав. Вони сказали мені: «Переконай Нікоса віддати гроші». І я ніколи не забуду той момент, коли вони на моїх очах переді мною катували Нікоса праскою. Це були такі крики. У ході спецоперації затримано 2 підозрюваних. Правоохоронці встановлюють інших причетних до викрадення та катувань. Жахлива трагедія у Дніпрі. У закладі для жінок, що опинились у скруті, померло немовля, якому був лише місяць. У цей час мати крихітної Ганусі спала поруч. Соцпрацівники певнять, жінка добре доглядала за дитиною. Вони гадки не мають, як так сталося. Утім, правоохоронці іншої думки твердять, мати неблагонадійна. На неї складали не один адмінпротокол за батьківське недбальство. Юлія Люберщук із подробицями. Соціальний центр «Мамине щастя» саме тут. Рано вранці тутешні працівники виявили тіло місячної Ганусі без ознак життя. За версією соцпрацівників, вчора надвечір матір дівчинки нагодувала її і вклала спати. О 3-й ночі до них заглядала адміністраторка закладу. Все було добре. А вже о 5-й ранку маленьку Ганусю знайшли мертвою. Що саме сталося цієї ночі, мати дитини пояснити не змогла. За даними поліції, на тілі немовляти виявили незначні ушкодження і трупні плями. Виявилося, що крихітка хворіла. Там були ссадини, у дитини є ознаки пневмонії, це нам дав Ростен. Загадкову смерть немовляти в самому центрі не коментують. Туди взагалі не пускають журналістів. І навіть тим, хто приїхав у справах, дверей не відчиняють. А ви не директор, случайно? А ви работаєте здесь? Ні. А ви слышали про те, що случилось? Я не буду нічого говорити. Про трагедію, що сталося рано вранці, погодилися говорити соціальні працівники. Розповідають, у центрі, що підпорядковується міськраді, 41-річна Катерина з Ганусою та 11-річним сином оселилися місяць тому. У пологовому жінка хотіла відмовитися від дівчинки через скрутне становище. Та соцслужби запропонували їй підтримку. Їй не було куди подітися, тому що вона з чоловіком проживала в його батьків, але вони її з дитиною відмовились прийняти після народження цієї дитини.
Катерину соцпрацівники характеризують позитивно. Мовляв, дітей пильнувала, свої обов'язки виконувала добре. В центрі на неї не скаржилися. Вона не вживала алкогольних напоїв, вона виконувала рекомендації фахівців, які їй надавалися. Вона доглядала за дитиною, кормила, годувала вчасно, тобто гуляла, всі процедури виконувала, поради лікарів. Дитина на обліку у будь-яких лікарів не перебувала. Стан її здоров'я був задовільний. Утім, ці свідчення спростовують у поліції. Там певнять, усе не так райдужно, як розповідають у соцслужбі. На жінку за останні роки щонайменше 6 разів складали адмінпротоколи. Зокрема, за невиконання батьківських обов'язків. Від поліцейських ювенальної превенції вона характеризується негативно, потрапляла в поле зору правоохоронців. Так, дійсно, вона зловживає спиртними напоями. Останній протокол оформили буквально позавчора, тобто коли Катерина вже перебувала в центрі. Соцпрацівники ж лише розводять руками. Про це нібито й гадки не мали. Так само, як і про її алкозалежність. Адміністрація закладу цього не підтверджує. Вона ніколи не була помічена останнім алкогольним сп'янінням. Я не володію такою інформацією, пробачте. Да. Що викликали поліцію або не викликали. За інформацією, яку Вікна отримала із власних джерел, вранці жінка була не твереза, а вчора надвечір нібито вдарила Ганусю. Усе це нині перевіряє поліція та спілкується з 11-річним сином жінки. Дитинка розповідає інформацію про мати, однак таке я поки що вам не можу розповісти. Нині Катерина розмовляє зі слідчими. Остаточну ж причину смерті Ганусі має встановити експертиза. У поліції відкрили 2 карних провадження. Одне за фактом смерті дитини, інше через невиконання її матір'ю своїх обов'язків. Жінці загрожує до 5 років за ґратами. Юлія Любарщук, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ. Президент Зеленський просить парламент ліквідувати окружний адміністративний суд Києва. Відповідний законопроект він уже подав до Верховної Ради. На сайті президентського офісу зазначають, довіра до суду має бути безумовною, тоді як окружний адмінсуд столиці її абсолютно втратив. Досить сейфів, набитих мільйонами готівки, у пов'язаних із керівництвом суду осіб або очікування чергових записів скандальних розмов з кабінетів суддів, які думають, що переважують усе в нашій країні. Суд, одним рішенням якого може бути поставлений хрест на будь-якому досягненні держави, будь-якій реформі, буде ліквідований. Сприймайте це як сигнал до будь-якого суду, який зрадив повазі до закону. Суддів окружного адмінсуду, зокрема його очільника Павла Вовка, НАБУ звинуватило у захопленні влади та створенні злочинної організації. Їхні статки неодноразово ставали об'єктами журналістських розслідувань, а на початку квітня затримали 2 адвокатів-посередників, яких викрали на гарячому при отриманні хабаря для його передачі суддям ОАСКу. Під час обшуку виявили понад 3,5 мільйони доларів, 840 тисяч євро та 20 тисяч фунтів. Поданий президентом законопроект про ліквідацію суду невідкладний, тож парламент має розглянути його якнайшвидше. Сльозогінний газ і гумові кийки, так американські правоохоронці намагаються вгамувати масштабні заворушення. Другий день поспіль – мітинги. Після загибелі афроамериканця від рук поліцейського у штаті Міннесота швидко перетворюються на зіткнення. Протестувальники палять сміттєві баки, б'ють вітрини і поліцейські авто. Деякі міста вже мають такий вигляд, як після боїв, каже Ганнелліних. Постріли, сльозогінний газ і крики. Це місто Портленд. Так гаряче, як тут, минулої ночі було у різних куточках американського штату Міннесота. Ось кадри із Бруклін-центру. Тут протести геть вийшли з-під контролю. До мітингувальників застосували сльозогінний газ. Вони використали світло-шумові гранати і перцевий спрей. Навіть через маску вся ця зараза дісталася моїх очей і легень. Це жахіття. Так поводитися з мирними протестувальниками. Тут іще й палицями всіх підряд били. В одного хлопця після цього пішла кров із вух. Протести спалахнули в американських містах після нової загибелі афроамериканця від рук поліцейського. 20-річного Данте Райта зупинив патруль за порушення правил дорожнього руху у місті Бруклін-Центр. Під час огляду документів з'ясувалося, що водій має несплачений штраф. Поліцейський попросив його вийти з машини. Хлопець спочатку послухався, та коли на нього почали надягати кайданки, раптом викрутився і ускочив назад до автівки.
Із кадрів відеофіксації, яку вели поліцейські, видно, як офіцер дістає пістолет і стріляє. За попередньою версією правоохоронців, це сталося випадково. Після перегляду відео я зрозумів, що офіцер не мав наміру використовувати зброю. Імовірно, він переплутав пістолет з електрошокером і зробив один постріл, унаслідок якого загинув пан Райт. Матір загиблого розповіла, що син устиг зателефонувати їй під час затримання. Жінка не стримує сліз. Буквально хвилину по тому хлопець зазнав смертельного поранення. Я почула, як поліцейський підійшов і сказав: «Покладіть телефон і вийдіть із машини». Він запитав, навіщо, а йому відповіли, що пояснять потім. Уже за хвилину я зателефонувала знову, і його дівчина відповіла, що в нього стріляли. Відео з камер спостереження вже переглянув і президент США Джо Байден. Він закликав людей до спокою, допоки не буде результатів розслідування. На кадрах, відзнятих натільною камерою, не все так однозначно. Головне питання – сталося це випадково чи навмисно? Відповіді має дати повномасштабне розслідування. Угамувати американців украй важко. Як на те, цей інцидент стався за 16 кілометрів від суду, де нині тривають слухання про загибель афроамериканця Джорджа Флойда. Торік у травні 64-річного чоловіка під час затримання придушив поліцейський. За висновками експертизи, Флойд помер саме через брак кисню – внаслідок прийому, застосованого правоохоронцем. Тож нині обурення протестувальників спалахнуло з новою силою. Потрощені вітрини магазинів, розбиті зупинки. Бруклін-центр має такий вигляд, неначе після бойових дій. До міста стягують додаткові загони нацгвардійців. Там запровадили комендантську годину. Ганна Ільїних, програма «Вікна», СТБ. Вікна повертаються. Хабарництво на покійниках. До 20 тисяч гривень за видачу тіла або одягання небіжчика вимагали завідувач та лікар патологоанатомічного відділення 8-ї лікарні Києва. Правоохоронці сьогодні спіймали їх на гарячому під час отримання ними чергової винагороди, тож це було вже не вперше. Як з'ясувалося, гроші працівники моргу вимагали саме від родичів померлих, у яких був діагностований ковід. Так звані послуги завідувача та лікаря коштували від 6 до 20 тисяч гривень. За хабар пропонували пришвидшення розтину, зберігання у холодильних камерах, підготовку тіла до видачі чи просто одягання покійного. Тобто усі ті послуги, які у державних моргах мають бути безкоштовними. Фігурантів затримали, нині готують підозру та обрання запобіжних заходів. Скандальне знесення у Києві зруйнували садибу Уткіна. Це дореволюційний прибутковий будинок у центрі столиці. Будівля зведена за проєктом знаного архітектора Олександра Вербицького. А замість неї має постати сучасний готель «Хмарочос». Чому міська влада не надала садибі охоронного статусу? І що про це кажуть правоохоронці, дізнавався Іван Петричак. Цей будиночок ви точно бачили, коли потягом приїжджали до Києва. Поруч із вокзалом – це історична садиба Уткіна. Їй було понад 100 років. Курява і тріск бетону. Екскаватор валить останню стіну. Він був просто в прекрасному стані. Ще буквально 3 тижні тому тут знаходився хостел, і на верхніх поверхах розміщувалися навіть апарт-номери. Зносять поспіхом, без паркана та паспорта об'єкту. Біла київська цегла, ініціали ГС Ясько. Цій цеглині більше 100 років. Таку в інтернеті можна придбати від 100 гривень. Тут її купи, але усю вивозять на смітник. За проєктом, тут буде готель і магазини. Замість попередніх 2 поверхів планують вигнати 26. Роботи блокують активісти. Покажіть документи, які вам дали підстави на знесення цієї будівлі. Ви для мене ніхто. Це ви для мене ніхто. Ви саме звичайно шахрай. Я ж до вас. Я до вас. То поясніть, що ви ж приїхали сюди. Ви офіційно працевлаштовані на будівлі? Ні. А чому? Мене ж наняли. Що? Поставити, забарився. Забудовник відповідає, усе законно, охоронного статусу немає, власник приватний, земля в оренді. А от у Міністерстві культури б'ють на сполох. Проводити роботи в історичному ареалі міста вони дозволу не надавали. В Києві наразі не затверджено історико-архітектурний опорний план, і будь-яке будівництво, реконструкція, нове будівництво заборонено. Було складено акт про
правопорушення в сфері охорони культурної спадщини. Також складено припис про негайне зупинення будівельних, земляних, будь-яких інших робіт на цьому об'єкті. І зараз готується постанова про накладання фінансових санкцій. Але парадокс в тому, що юридична адреса товариства «Приват» зареєстрована за цією ж адресою, де йде демонтаж цього об'єкту. У Мінкульті кажуть, дореволюційний будинок мав би потрапити до переліку культурних пам'яток. Його укладання – повноваження місцевої влади. Але чомусь будинок Уткіна до цього списку не додали. Якщо ж об'єкт не знаходиться в реєстрі, то, відповідно, він не має ніякого захисту, як якийсь об'єкт культурної спадщини. Це просто старий будинок. І тоді його знесення відбувається в звичайному режимі, як для знесення будь-якої там новобудови. Натомість забудовникові УКМД ще й видали містобудівні умови. З одного боку, депутати Київської міської ради виступають за те, щоб розірвати договір оренди, говорять про те, що тут нове будівництво є незаконним. З іншого боку, департамент містобудування і архітектури, тобто виконавчий орган депутатів, видає і погоджує це будівництво. Тобто голова не знає, що роблять руки. У столичній прокуратурі відкрили карне провадження за статтею самоуправство. Документи взялися перевіряти. Буде встановлено, хто несе за це відповідальність, хто мав проконтролювати це і чому було допущено знесення цього будинку. Утім, роботи на будмайданчику поки що не обмежили. Та навіть якщо провину забудовника доведуть, максимальна санкція для нього – 170 тисяч штрафу у гривнях. Це копійки, коли прибутки можуть сягати мільйонів доларів, кажуть активісти, і додають, якщо винних навіть і знайдуть, будинок це вже не поверне. Іван Петричак, Дмитро Матвієнко, Дмитро Кобзар, програма «Вікна», СТБ. А в Кропивницькому зі стели із старою назвою міста Кіровоград невідомі зняли частину букв і вийшов лайливий вираз. Дві літери декомунізованої назви зрізали та склали поруч. Таким чином утворився напис «Кіровгад». Стела стоїть на в'їзді у місто. Це територія об'єднаних територіальних громад, але сам стовп ні на чиєму балансі. Місцеві активісти демонтаж старої назви підтримали, бо радянський діяч Сергій Кіров – один із організаторів Голодомору та автор закону про п'ять колосків. У поліції повідомили, звернень щодо демонтажу літер зі стели не було. У Римі сутички. Малий бізнес не витримує локдауну і вимагає від влади фінансової підтримки. Ізраїль тріумфує, бо має все меншу кількість нових хворих на ковід. У Туреччині напередодні виявили 54 тисячі інфікованих за добу. Це у них один із найгірших показників. А туристичний сезон на носі. Попри це турки запроваджують комендантську годину. Ковід-огляд від Ольги Головіної. У Римі сутичками з поліцією закінчився протест рестораторів, працівників тренажерних залів, кінотеатрів, музеїв. Вони вимагали фінансової підтримки уряду. В італійській столиці локдаун запровадили ще у грудні. І коли чекати послаблень – невідомо. В Австрії через перевтому пішов із посади міністр охорони здоров'я. 60-річний Рудольф Аншобер оголосив про свою відставку, заявивши, що останні 15 місяців для нього минули наче 15 років. Колишній журналіст і шкільний учитель не впорався з навантаженням. Урядника часто критикували і навіть погрожували. А от міністр охорони здоров'я Ізраїлю ледь не національний герой. У країні вакцинована половина населення. У лікарнях на початок квітня було всього 400 пацієнтів із ковідом. Тож в Ізраїлі почали закривати додаткові відділення для хворих на коронавірус. Само відділення закрилось і в надежді для всіх не планується відкриватися. Один з останніх хворих, який залишився в терапевтичному відділенні, він до сих пор ще отримує кислород, і кислород максимальний, але сподіваємося, що він виздоровить і випишеться. Із 23 травня Ізраїль відкриє кордони для туристів, які мають антитіла після хвороби та зробили щеплення від коронавірусу. А тим часом на грецький острів Родос прибули перші туристи з Нідерландів. Вони стали учасниками експерименту, чи можна провести за кордоном повноцінну відпустку і при цьому ефективно захиститися від коронавірусу. 188 мандрівників тиждень будуть насолоджуватися відпочинком на Родосі. І системою все включено. Туристи здадуть тести до та після поїздки. Доступ до готелю дозволений лише персоналу.
Яким буде туристичний літній сезон цього року, прогнозувати не береться ніхто. Повільні темпи вакцинації у Європі, часткова відмова від щеплення AstraZeneca, стрімка мутація коронавірусу – все це погіршує очікування туристичного й авіабізнесу. Ольга Головіна, програма «Вікна СТБ». І наостанок про погоду. На нас знову насуваються дощі з похолоданням, що вже сьогодні відчули майже по всій країні. А завтра на заході обіцяють дощ і мокрий сніг. Температура в Карпатах опуститься до нуля. На решті території буде хмарно з проясненнями, в середньому 15 градусів тепла у день і 5 уночі. Невеликі дощі пройдуть на Вінниччині, Одещині, Житомирщині та на сході. Похмуру погоду синоптики прогнозують до кінця тижня. На цьому все. До зустрічі. Бережіть себе.